навіщо вони розпочали, яка стратегічна мета і чого вони хочуть досягнути взагалі. Жарти, така жартома про уроки москвології в школах, а які тут жарти вони безумовно будуть. Знаєш, у мене в дитинстві були жарти про бандерівців, які всі збулися. До сих пір багато народу думає, що ми перебільшуємо, що це там якісь там перегиби на містах. Добре, а для чого обстрілювати просту інфраструктуру, мається на увазі лікарні, да, от в Херсоні? Вітаю, наші шановні глядачі, в ефірі четвертий Майдан подкаст. І говорити ми сьогодні будемо про цілі російських військ в Україні. Чому вони стріляють ракетами, там, РСЗВ там, і так далі. Саме туди, куди вони стріляють, а не десь де інде. Особливо, звичайно, це стосується в першу чергу прикордонних, прифронтових місць Харкова, Запоріжжя, Миколаєва, ну зараз Миколаїв не дуже, Херсон і тому подібне. Хто в нас сьогодні? Я, Ігор Киянчук, з вами. Олександр Шевченко сьогодні в якості експерта, да? Не гостя вже. І безмінна Наталія Зубар, голова Майдан Моніторингу. Всім привіт. Всім привіт. І Ігор у нас з Полтави, я з Харкова, а Саня зі Львова. Львова. Так що у нас це схід, захід і центр разом. Так, від сяну додому. Да, Саня, ти почав колись серію на Фейсбуку про цілеполагання москалів. Розкажи про неї. Так, я хотів би додати до канви, яку запропонував Ігор, до теми, таку більш загальні питання, які стосуються цілепокладання москалів взагалі на війну. Тобто, навіщо вони розпочали, яка стратегічна мета і чого вони хочуть досягнути взагалі. Я розпочав серію таку, ну, з жартівливою назвою «Уроки москвології в українських школах майбутнього». І там кілька тем я випускав «Ціле покладання москалів». Я більше дивився, як підприємець, людина, яка працювала дуже багато років і продовжує працювати в реальному секторі. Я більше дивився на цю війну з економічної, такої точки зору. Тобто, що вони хочуть добитися, знищуючи нашу критичну інфраструктуру, що вони хочуть добитися, відрізаючи нас від портів. Навіщо їм взагалі українська земля, окрім фльора пропаганди про об'єднання російських земель в одній державі. Пропоную про це поговорити. І про це також. І про це також. Це важливо, щоб... я намагаюся завжди дивитись аналізуючи події, я намагаюся дивитись з точки зору простого обивателя, ким я теж до кого це причисляю, і розуміючи нормально цілі, як на тактичному рівні, так і на стратегічному, ми можемо планувати життя своє, якось життя сімей і наших команд. Саня, я хочу заперечити про жарти. Така жартома про уроки москвології в школах. А які тут жарти вони безумовно будуть? Знаєш, у мене в дитинстві були жарти про бандерівців, які всі збулися. Якщо так розібратися. Так що які тут жарти? Ми можемо ще, до речі, поговорити про насущну тему, а де ж буде наступ москалів, тому що не знаю, як у вас, а як мінімум Харківська і Сумська область, іде просто безумна паніка на цю тему. Я такої потужної паніки не пам'ятаю з
мабуть, 2014 року, і ми обмінялися на цю тему з сумчанами, абсолютно за одними лекалами. Тому, Саня, розкажи про твої цілі, то, що ти, про що ти вже там писав, як експерт з цілеполагання москалів. Це не мої цілі були, це моя думка, моя думка стосовно цілей москалів. Ну, я, по-перше, дивився в загальному смислі, що вони хочуть досягнути, руйнуючи критичну інфраструктуру. І була дуже велика дискусія під моїми постами в Фейсбуці, коли я звертав увагу на атомні електростанції. Ну, по-перше, атомні електростанції по Радянському Союзу. Я зараз не буду, я не можу сказати точно, бо це треба займати час піднімати дані, але із всього Радянського Союзу, колишнього Радянського Союзу в Україні, здається, 40% працюючих атомних електростанцій. Народ дуже сильно сперечався, не розуміючи інтенз, яким я писав. Тобто цілі атомні станції. Я писав з точки зору, по-перше, перша тактична ціль, на мою думку, москалів, це не є знищення їх ні в якому разі, а є відрізання від енергосистеми, бо 50 плюс відсотків генерації у нас іде від атомних електростанцій. Це по-перше. По-друге, стратегічна ціль в плані, я думаю, можна таку ремарку зробити взагалі, менталітет і психологія росіян, от чим вона відрізняється від, наприклад, американської чи західної. Якщо американці тяжіють до позиції «давай робити бізнес разом» і пошуку «він-він» ситуації, і на цьому побудована власна культура, то москалі кажуть, інтент, я хочу контролювати твій бізнес. І це в широкому смислі розповсюджується на всю культуру. Тобто мета у світі, який зараз незворотніх змін завдає, їхня стратегічна мета – захоплення якомога більших потужностей енергоринку. І атомні електростанції сюди ж йдуть. Тобто, але тактична мета, щоб обескровити Україну, вони не будуть їх руйнувати, вони не будуть ракети туди пускати, поки що, на даному етапі ми можемо сказати. Поки вони ще мають стратегічну мету захоплення всієї території України, і вони продовжують цю ціль мати. Вони хочуть їх захопити. Друге цілепокладання, це говорилось про... на фоні так званої зернової угоди, що по деяким статистикам Всесвітньої ООН і Всесвітнього банку, якщо скласти разом Росію та Україну, то по деяким статистикам кількість експортованого збіжжя на глобальний ринок, якщо скласти Росію і Україну, вона буде по деяким показникам доходити 30-40%. А це, відповідно, контроль харчування на території більшої частини планети взагалі. Ну, принаймні, великий вплив, майже монопольний, на формування, на ціноутворення, на ринки взагалі. В зв'язку з цим вони і намагаються, першочергова мета була відрізати нас від портів. Сюди ж йдуть експорт добрив хімічних. Ми знаємо, у нас багато заводів таких є, і разом, якщо їх скласти, це не буде там 50-40%, але добрячі там, якщо пам'ять не зраджує, 10-20%. От про таке мені йшлося, якщо говорити про стратегічні цілі. Дивися, Олександре, я хотів би зауважити чисто технічний момент щодо атомних станцій. Зрозуміло, у нас близько майже половина генерації була від атомних станцій. Зараз Запорізька станція не генерує, а навпаки споживає. Одна з найбільших, до речі, якщо не найбільша, треба подивитись.
Але момент в чому? Не можуть генерувати лише атомні станції. Тобто, якщо завтра в нас залишаться лише атомні станції, то в нас генерації не буде. Тому що вони не можуть маневрувати. Маневрувати потрібно тепловими станціями або там гідростанціями. Да? І то гідро, ну, тоді, коли є можливість, тоді, коли є чим. Вона не завжди в потрібному напрямку може маневрувати гідростанція. Так? Ну, власне, тим більше. Ну, тобто, якщо, ну, мені ж йшлося про стратегічні цілі. Ясно, що тактично там... Тобто, вони не б'ють по станціям, вони б'ють по трансформаторним вузлам, по засобам достав, ну, по лініям передач, по ТЕС, ну, Бурштинська, майже там вже там, коротше, на межі, наскільки мені відомо. Я думаю, що я секрета ніякого не відкрив державного. От. І, ну, от таке. І, наприклад, намагання ЗАЕС переключити на російську систему чітко вкладається в, ну, от в ці мої висновки. Що от ЗАЕС їм вдалося захопити, і вони вже його намагаються переключити на свою. Звичайно. Я можу сказати, що коли була окупована частина Харківської області, то от ця північно-східну частину, там де Дворічна і так далі, її перепідключили на Білгородську область. Там реально перепідключали частину, і це була велика проблема. Я можу сказати, що на початку війни в березні-квітні 2022 року, коли кацапи обстрілювали п'ятихатки, це північна, найпівнічніша частина Харкова, яка там в 27 кілометрах від Росії. Це якби окремий такий, вони самі називають їх посілок, селище навколо фізико-технічного інституту і відповідного факультету університету. І там є науковий ядерний реактор. Так зване джерело нейтронів. Вони обстрілювали, вони там цілили всі трансформаторні підстанції, а в тому числі і в цьому джерелі нейтронів. І в результаті в цьому районі 40 днів не було нічого. Ні світла, ні води. Вони просто повністю відрізали цей район від засобів життєзабезпечення. Тобто поцілили. І тут, розумієш, я не говорю про їхні... я не знаю, що у них в голові, я знаю, що чого вони досягають. Я тут бачу, коли ми моніторимо, коли ми знімаємо, фіксуємо всі ці злочини, зруйновану інфраструктуру, то ми бачимо, що вони досягають. Вони досягли де-факто в цьому районі 40-денного блекауту. А це джерело нейтронів, цей ядерний реактор вони не порушили. Вони не призвели до витоку радіоактивних радіації, але само це споруда, вона пошкоджена. Там була місія МАГАТЕ, і вона це дивилася. І тут виникає питання, а чи хотіли вони, власне, ядерного вибуху тут якогось, чи це було просто, значить, лякалка. Лякалка була настільки сильна, що більшість, десь 90% населення цього району поїхала. А причому, ну, там були постійні обстріли з півночі, з тої території, яка була захоплена російськими військами на півночі Харківської області. І тому, що частина просто боялася витоку радіації. І тут виникає питання, чи хотіли вони влаштувати... За оцінками експертів, це екологічна катастрофа могла бути регіонального рівня. До речі, воно підійшло і до Білгородської області. Я-то знаю, що їм не жалко ні Білгородської області, ні людей, але тим не менше. Тобто, чи це був свідомий намір влаштувати так званий КЦ, чи вони стріляли куди попало. Причому тут питання старих карт не стає, тому що на тому ж місці за Савка був інший ядерний реактор, до речі, який був не науковий, а там серед іншого був збагачений уран, який потім там передавали кому-то там американцям, чи кому-то куди-то на переробку, чи щось, чи там є захоронення, могильник є при цьому
значить, підприємстві. І от питання, вони хотіли це, значить, ну, поцілити і викликати радіоактивне забруднення? Чи це було просто така терористичний намір, чи взагалі ніхто не думав? Отут три, якби, виникає. Якщо говорити то, що ти казав, Саня, про там економічні цілі, енергетичні цілі, то мені здається, що ти думаєш, ну, як описуєш раціонального гравця. Ну, рація, в сенсі нормальна рація, економічні резони. А мені здається, що вони не є раціональними гравцями в цьому сенсі. У них своя рація на танках, значить, російська, вона несумісна по протоколам там з нашими. Я маю на увазі і метафорично, і не метафорично це. І у них інша мета. Коли ти кажеш, що о, там єдність народів – це бла-бла, ні, для них це не бла-бла. У них ідеологічні причини, вони переважають будь-які економічні. Якби у них були економічні причини, вони б інакше себе поводили, на мою думку. Тобто мені здається, що ця теорія не дуже вкладається. Я пішла. Вони стріляють не з точки зору раціо, а з точки зору тоді чого? І у них своє раціо, Ігор, розумієш? У них своє раціо. І okay. У них раціо, от этот русский мир оголошений, для них це важливо. От щоб всі були нещасні, і що страждання – це основа їхнього буття, що проговорює Дугін, це важливо. А розумієш? Так, вони, а інші? Хто інші? Тоже мають бути нещасними. Звісно, звісно, ну а як же? В чому ж є сенс цього русского міра і місіонерства? Що інші мають бути такі, як ми? Згадайте там старика этого Достоєвського, який дуже хорошо описав ту саму русскую душу, зато він є популярним всесвітньо, значить, письменником. Чесно скажу, погано в школі вчив. Ну, твоє щастя, ти могла щось пропустив, розумієш? Просто то, що русський мір – це інша цивілізація, це не така, як європейська цивілізація. Україна належить до європейської цивілізації. На жаль, нам це доводиться доводити дуже важким кров'ю, потом і величезними втратами, але вони не європейська цивілізація. Якщо в основі європейської цивілізації лежить гуманізм, або ну то що людина, життя людини, там безпека людини, здоров'я є головним, права людини є головним, то там головним є, що всі мають страждати. Я страждаю, інші мають страждати. В моєму дитинстві було таке якась пародія, де казали, я страдала, страданула. І це є сенсом їхнього вообще, як це сказати, мила всяких, мильних опір. І от культ страждання – це норма. От всі мають страждати, ну, зараз донизу. Кажуть, що хто зіштовхувався в окупації з їхніми військовими, да, які тут були, то деякі з них запитували, а хто вам дав право так гарно жити? Абсолютно. Ну, так, а хто так має давати право, ну, жити так, як ми живемо? Да? Ну, як змогли своє життя облаштувати, ну так і живемо. Да? Як тому я вважаю, що головною цілею війни є приносити нам страждання. До речі, якщо ви згадаєте, то 22 лютого 22 року, о 22 годині за їхнім часом, до речі, коли Путін виступав зі своїм от этим безумною речю, значить, про цілі в Україні, і він сказав, нравиться, не нравиться, терпіма як красавиця, він фактично оголосив це, ми будемо приносити вам страждання для того, щоб виконати нашу практично релігійну місію. Справа в тому, що от це от їхній русський мір, це для них по суті є як релігія. А в релігії економічні основи існування релігії є, але вони не є первинними. До речі, мало хто згадує, тобто це прислів'я війшло розхоже в російську мову, нравиться, не нравиться, терпі, моя красавиця. Ну, ніхто не знає, к чому воно взагалі було сказано. І, ну, може мене поправити, я там деталі не пам'ятаю, але мова йшла про зґвалтування, ну, небіжчика взагалі.
Ну, тобто, там це вона породжена, типу, звертається чись до небіжчика, ну, мертвої людини, там, може, дівчини. От така фраза була сказана. Нравиться, не нравиться, терпи, моя красавиця. Ну, серйозно? Ну, так, є. Дивись, Наталка, я не думаю, що тут є суперечності в цьому. Це як, знаєш, як, ну, як сторони одної монети. От у гривні є три зуби там номінал, а у рубля теж є номінал і двоглавий орел. І воно взаємопов'язано. Ми ж не говоримо, що ми, як західна цивілізація, відмовляємося, ну, тобто ми, відстоюючи права на індивідуальну там підприємницьку діяльність, самореалізацію, ми відмовляємося і з неї не виростає наша ідеологія. Ну, тобто ми проповідуємо вільна людина в вільній країні, вільна самореалізація, взаємодія. Той же він-він пошук, ну, підхід. Питання не в підприємництві, Олександр. Ну, дивись, в культурі, в будь-де, пошук взаємовигідних умов. І звідси витікає гуманізм і те, що, ну, виросший на християнській цивілізації, так? А на, ну, на правдивій християнських цінностях. Ну, тобто, можемо бути атеїстами, але ніхто не буде сперечати, що це виросло в Західній Європі на цьому. Тут же ж я не кажу, і коли я не кажу бла-бла, я кажу пропагандистський, я сказав пропагандистський фльор. Я погоджуюсь, він несе ідеологічні маркери, і типа із економіки витікає одне і взаємопов'язане, як інь і янь. Тобто ідеологія підживлює економічні підходи їхні. Я просто про що, мені про що йдеться? І навпаки, тобто ідеологія підживлює економічні, економічні підживлюють, із них витікають із оцього бажання to control your business, витікає ідеологічний ну, наратив про те, що коли я контролюю, ти маєш бути залежний, ти маєш бути пригноблений, ти маєш бути раб царя, ані рицар Речі Посполітої. От, раб, повний раб, тобто. І воно взаємопов'язано. І, ну, але мені йдеться саме от пошук розкриття цього раціо, бо багато народу думає, що це шутки-прибаутки на рахунок того, що москалі от ведуть себе так, як ти кажеш, та? Що це ми там до сих пір багато народу думає, що ми перебільшуємо, що це там якісь там перегиби на містах, ну, як каже, да, там, що це прояви окремих там ну, мудаків в російській армії, а не загальний підхід, не, що, що це, ну, ні. Ну, тобто, йдеться якраз про те, що, що це загальний підхід. І ясне діло, вони переслідують як економічні цілі, так і ідеологічні, в яких вони виросли культурно. Ну, відповідно, вони не можуть досягти економічних цілей ну, шляхом прямої конкуренції з Заходом, бо вони тупо еволюційно неконкурентно здатні. І вони, ну, вони створюють спочатку середу, тобто перше, що йде в школи наші окуповані, руська книга, пропаганда. Тобто спочатку вони створюють середу пригноблення, заводять пропаганду. І на цьому фоні вже починається джим бізнесу там і так далі, і повний контроль. Ти безправний чувак, якщо ти хочеш встроїтися в цю систему, ти маєш ну, якби, получити ярлик, як з монгольської орди йде, да? Але ти в повному, ти не є там землевласником чи власником в повному західному розумінні. Тобі дають ярлик на володіння. І Путін так само є в цьому розумінні, ну, ставленником, ну, типа, нанятим полковником ФСБ, який, типа, от виконує роль певну в цій системі. Він не є в повному розумінні власником. Не буде Путіна, вони, ну, там прийде хтось інший. Ігор давно хотів що сказати. Так, а добре, а для чого обстрілювати, ну, просту інфраструктуру, ну, мається на увазі лікарні, да, от в Херсоні.
Ну, в чому сенс? Ну, я можу пояснити. Наприклад, у нас лікарні обстрілювали з першого дня. Ми навіть зробили такий аналіз про лікарні. Я прилінкую його до нашого, до цього, значить, відео. Хто захоче, прочитайте в описі. І продовжують обстрілювати. Наприклад, у нас на днях не дострілило офтальматологічну лікарню. Ну, реально на 50 метрів помилилися. Справа в тому, що ракети С-300, якими переважно обстрілює Росія Харків прямо з території Білгородської області, вони не точні абсолютно. У них взагалі розльот полкілометра. Ну, от одна ракета вцілила в житловий будинок, фактично, ну там 50-100 метрів від офтальматологічної лікарні на Гончара. Вони постійно обстрілюють лікарні Волчанську в дворі, Чанському районі, тобто на північному сході на Харківської області, там де за Осколом, там, ну, там де йдуть бої, фактично, то що ближче до Луганської області. Це їхня тактика, що в Сирії апробовано, а де людей лікувати? Ну, помирають люди, більше помре, все логічно, ну, для цього обстрілювати лікарню. У нас і роддома обстрілювали. У нас на початку пару тих самих роддомів взагалі працювали в... Слухай, Наталка, а чому, за твоєю оцінкою? Ну, от чому? Чому? Ну, щоб більше людей померло, щоб не можна було вилікуватися. Тому що багато людей поранених. А чому вони хочуть більше людей померло, на твою думку? Ну, чому вбити більше людей? А для чого ми їм? А для чого? Головомор для чого було влаштовувати? Ні, я зараз давайте поговоримо. Значить, по-перше, це для того, щоб легше було управляти захопленими землями. Бо якщо тут людей винищити, то ну, можна завести окупаційну адміністрацію легко, не буде кому чинити опір. Раз. По-друге, все одно треба, значить, якусь лояльну масу, щоб вона залишалася, тому що будь-яка окупація, їх не настільки багато, щоб можна було зовсім без місцевих її робити. А що таке Росія? Люди бояться. Управління Росії – це управління страхом. Просто застрашені людей по вертикалі. Вони те ж саме хочуть зробити з українцями. Просто застрашити, щоб якась застрашена частина могла бути їхньою основою, тобто для якоїсь окупаційної адміністрації. Так вони діяли, наприклад, в Ізюмі, на тих теренах Харківської області, які були окуповані. Тобто дуже логічно, тих, хто не згоден, або тих, хто може чинити опір, просто знешкодити, а значить, решту, кого не добили, щоб вони боялися, щоб вони були правдиво русські людьми. Русський чек не має боятися, тому що насильство у них теж прописано в культурі. Тобто у них насильство – це норма. Насильство згори вниз, насильство над будь-ким, хто є слабшим, або фізично, або там по інституційній вертикалі. Тому це звичайно. Насильство повністю по цій культурі, все там фільми, програми, все. Так. І знову такі романтика, зеки і тому подібне, це все про норму насилля в більше того, значить, наш колега чеський криміналіст Петр Пойман, який давно носиться з ідеєю, що Росія побудована на девіантній моделі, тобто що люди з кримінального укладу, вони виходять на гору. То зараз ми бачимо, і якщо до нього ставилося, як і до нас всіх, як просто якихось алярмістів навіжених, то зараз всі його ідеї підтверджуються, наприклад, тим, як набирає той же Вагнер там, значить, по тюрмах собі бійців. Тобто ідея в тому, що люди з серйозними відхиленнями, там психопати, люди, які були в дитинстві самі жертвами насильства і через це захотіли стати насильниками, вони вилазять нагору. Вони вилазять нагору по вертикалі управлінській, вони вилазять нагору по вертикалі воєнній. Ну, це просто адміністрація психопатів і соціопатів.
От на цьому ми сьогодні і закінчимо, тому що ми вибрали наш час, самоцензура, да, там в районі 30 хвилин. Чекаємо в коментарях ваші побажання на наступні теми. Можливо, хтось підніме тему, яка буде нам цікава. Ми б дуже хотіли почитати, яка тема цікава буде нашим глядачам. Ну і до зустрічі. Не забувайте там підписуватись, що там ці дзвіночки ставити. Ставте вподобайки і поширюйте це відео. І головне коментувати. Дякую, Наталка, дякую, Олександр. Дякую, дякую, Ігорю, дякую всім, хто дивився до кінця. І до нових зустрічей, до нового четверга. Пока. Дякую, колеги, до побачення.